Доброго ранку. На часі новини. У студії працює ведуча Ірина Аріон. Дві аварії сталися впродовж минулої ночі у Хмельницькому. Травмованих і загиблих немає, повідомив поліцейський роти номер 3 батальйону патрульної поліції області Євген Нікітенко. За його словами, надзвичайних подій минулої ночі не трапилося. Патрульні зафіксували понад 50 випадків порушень правил дорожнього руху. У Хмельницькому на службу 102 надійшло 40 викликів, повідомив Євген Нікітенко. Четверо дітей народилися впродовж доби у Хмельницькому. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення міського перинатального центру Тетяна Плейзер. За її словами, з них троє хлопчиків та одна дівчинка. Найменша вага новонародженого – 300, найбільша – 3 кілограми 750 грамів. Фотокопію указу султана Махмета IV «Фірман 17 століття» вдруге направляють турецьким лінгвістам працівники Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Директор музею Олександр Заремба повідомив, фірман написаний письмом, схожим на арабську в'язь. Цією мовою османи не говорили, її використовували лише для діловодства. В Україні спеціалістів, які б розшифровували і перекладали документ, немає. Не була успішною перша спроба кам'янецьких науковців звернутися за допомогою до турецьких колег. Тому, каже Олександр Заремба, фотокопію фірману направлять туди вдруге. Ці фірмани можуть бути листами турецьких султанів. У нас їх два. Це один з них, про який ми зараз говорили. Листами турецьких султанів до Богдана Хмельницького. Ну, нам важко про це говорити, поки немає розшифровки, ніяких висновків робити не будемо. Зараз зробили гарну фотокопію, направили до, знов, не перший раз ми вже зверталися до турецьких істориків, спеціалістів, лінгвістів. З проханням перекласти цю грамоту, на жаль, поки що цього ніхто не зробив, ну, зараз буде чергова спроба. Ну, плюс, наскільки я знаю, має відбутися візит найвищих державних осіб Туреччини в Україну, і є таке бажання якось їм чи презентувати, чи показати цей фірман. Провідний науковий співробітник музею-заповідника, кандидат історичних наук Ігор Старенький каже, документ належить порі правительства султана Махмета IV. Махмед IV – це той, хто завоював Поділля в роки його правління 1648-1687 рік. На цей час практично Європа була покрита полум'ям війни, зокрема, починається новий період експансії османів на території Європи, і, власне, Кам'янець-Поділля розглядалася ними як плацдарм для подальшого наступу на Європу. Далі ми знаємо, після захоплення Кам'янця Віденська облога була, тобто такі події. Відповідно, всі ці документи, які стосуються другої половини 17 століття, нового етапу експансії османів на територію Європи, вони дають змогу нам багато чого зрозуміти, як, власне, відбувся десь переломний навіть момент в історії Османської імперії. Після цього вже османи не атакують, а практично повністю переходять в захист, поступово втрачаючи свої окремі території. Хронологія – це, зокрема, від захоплення Кам'янця-Подільського та Поділля 1672-м. І закінчуючи загибелью Махмеда IV, якого скинули з влади яничари, які збунтувалися, тобто протягом проміжком в 15 років – 1672-1687 років. Спортивний клуб «Хмельницький» у 10-му турі чемпіонату України серед аматорських футбольних команд зазнав поразки від «Агрона» Тернопільської області. Рахунок 3-0. Зустріч відбувалася в Хмельницькому на стадіоні ДЮСШ номер 1. Гості відкрили рахунок в першому таймі. Зараз ви можете бачити цей гол. А в другому таймі забили хмельничанам ще два голи. Гравці СК «Хмельницький» не відповіли жодним. Тренер «Агрона» Роман Кордупель каже, суперник його підопічних – молода команда, яка набуває досвіду. За його словами, в першій частині зустрічі хмельничани грали непогано. Непогані молоді хлопці, знаю, що команда в них формується, вчать їх футбол грати. В першому таймі непоганий футбол показали, але в другому таймі за рахунок їхніх помилок ми забили. Ну, в першому таймі гол забили, в другому таймі два забили. Чуть команда старша, досвідченіша, може на класі перемогли 3-0. До цієї зустрічі, нагадаю, «Агрон» розташовувався на 6-й позиції турнірної таблиці першої групи чемпіонату України серед аматорів футболу. Спортивний клуб «Хмельницький» знаходився на останньому 10-му щаблі. Після 10-го туру обидві команди своїх позицій не змінили. Так, звичайно, нам тих 3 очка потрібні були. Ми, думаю, ну, може, ми там не піднімемося на турнірній таблиці, але ми свої 3 очка, які запланували, здобули, і будемо рухатися далі вперед.
І на цьому ми завершуємо випуск. Більше дивіться о 8 ранку.